дні, коли Україну атакувала снігова негода і 763 населених пункти залишилися без світла, тепла або води, в нашому місті, яке опинилося в епіцентрі негоди, найбільшою проблемою була розчистка доріг та тротуарів. Завдяки активній роботі комунальників у нічний час з 17 на 18 січня та протягом доби 19 січня всі головні дороги міста були розчищені. На ранок 19 числа відновився нормальний рух автотранспорту та рух по тротуарам. На звернення комісії з надзвичайних ситуацій до комунальної техніки приєдналася техніка приватних підприємців і підприємств. Роботи по очистці міста від снігу продовжуються. Прохання не залишати на ніч машини на проїжджій частині і не заважати грейдерам та тракторам. Через аварію на теплотрасі було призупинено теплопостачання будинків по вулиці Європейська 20А, 20, 22, 24. Однак з 19.30 18 січня подача тепла була відновлена. Щоб не перекривати повністю головну вулицю міста, два відрізки труб по 14 метрів кожна замінили в траншеї, не розриваючи дороги. Роботи виконано в екстремальних умовах і якісно, з ізоляцією зварних з'єднань. Місце робіт упорядковане. Людям, які певний час не отримували тепла, буде здійснено перерахунки у відповідності з діючим законодавством України. Комунальники міста вдячні всім уманчанам, хто з розумінням ставиться до тимчасових незручностей. А особливо тим, хто активно включився в спільну справу очистки від снігових наметів, учасникам флешмобів та лопата-челендж.